Американська компанія SpaceX 21 листопада запустила в космос ракету носій Falcon 9 з науковим океанографічним супутником Sentinel 6. Michael Freilich. Запуск було здійснено з авіабази Ванденберг у штаті Каліфорнія. Супутник Sentinel 6. Michael Freilich. Є частиною спільної програми Національного управління з аеронавтики и дослідження космічного простору США, National Aeronautics and Space Administration NASA, Національного управління Океанічних і Атмосферних Досліджень США, National Oceanic and Atmospheric Administration, NOAA, і Європейського космічного агентства European Space Agency. ESA. З відстеження рівня Світового океану і збору даних про вплив глобального потепління на зміну берегових ліній, це шостий супутник, який запустили в рамках європейської програми Коперник.